На 11-му каналі «Час новин». Вітаю вас і далі у випуску про події, що відбуваються в Дніпрі області та країні. Знову під вогнем російських терористів Нікопольщина. Вночі окупанти обстріляли Марганицьку громаду, випустили з десяток снарядів, побиті будинки місцевих. Докладніше про масштаби руйнувань розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе. Вітаю, Олено. Вночі ворог обстріляв Марганецьку громаду Нікопольського району. Окупанти гатили з важкої артилерії, випустили з десяток снарядів по житлових кварталах. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих, але пошкоджено будинки місцевих. Прошу послухати детальніше про це рятувальників. Внаслідок обстрілів пошкоджені декілька будинків та господарських споруд. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Зараз на місці прильотів працюють рятувальники та з'ясовують всі деталі атак. В інших же районах області ніч та ранок минули тихо. Також додам, що за даними Генштабу ЗСУ, залишається загроза ракетних та авіаційних ударів по всій території України, отож влада просить не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Наразі в мене це все. Олено. Дякую, Владе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко розповів про ситуацію в області. І вночі ворог обстріляв Запоріжжя. В результаті удару ушкоджень та руйнувань зазнали будинки. На щастя, люди не постраждали. Комунальні служби працюють на місцях. Тим часом точаться важкі бої в районі Соледара. У США не підтверджують захоплення міста росіянами. Соледар залишається під контролем Збройних сил України. Загалом протягом минулої доби ворог завдав 4 ракетних та 23 авіаційні удари по населених пунктах України. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 20 ударів по районах зосередження ворога, а також 3 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Протягом минулої доби наші воїни збили гелікоптер К-52, а також 2 розвідувальних БПЛА типу «Орлан-10». Збирає гроші на гвинтівку, аби швидше гнати ворога з української землі. Військовослужбовець з позивним «Доля», який воює на Бахмутському напрямку, потребує якіснішої зброї. Іван на початку війни разом з побратимами воював проти загарбників на Харківському напрямку. З часом його підрозділ перекинули на Донеччину. Там зараз найтяжчі бої. Більше про історію захисника та як йому допомогти – дивіться в нашому сюжеті. Військовий з позивним «Доля» тимчасово у Дніпрі на реабілітації після поранення на фронті. Іван з початку вторгнення РФ в Україну служив в 93-й бригаді. Спочатку із побратимами воював на Харківщині. Потім підрозділ перекинули на Донеччину. Там, на Бахмутському напрямку, виконували чимало бойових завдань, які в більшості закінчувались успішно. Наступ наш був успішний. Ми відігнали ворога на їхній позиції, там, де вони, знаходились. Тобто зайняли знову нашу лінію оборони. Утім, каже, що на Донецькому напрямку і справді пекло на землі. В Бахмуті, Соледарі зруйноване усе. Практично немає жодної вцілілої будівлі. От Бахмута, від Соледара там практично взагалі нічого не лишилось. Та навіть попри невпинні обстріли у цих містах, на лінії вогню продовжують жити цивільні. Повноцінним життям це, звісно, не назвеш, каже Іван. Ніч та день люди сидять в підвалах, виходять хіба за гуманітаркою. Ворог же веде вогонь з усієї можливої зброї. Починаючи від мінометів, 62, 80, 120, танки, пушки, тобто все, що в них є в наявності. І от вони і 24/7 б'ють. Сам Іван вже неодноразово отримував численні поранення, утім це військового та його побратимів не зупиняє. Ми поїдемо з новими силами, після відновлення будемо гнати окупанта з нашої країни. Але для більш ефективної роботи Іван звернувся по допомогу до знайомих волонтерів, аби назбирати гроші на гвинтівку. Як стрілок, я маю всього лише автомат. Автомат – це не прицільно, тобто, як кажуть, для хаотичного вогню. Хочеться бити прицільно ворога та пошвидше вигнати його звідси. Снайперська гвинтівка коштує 119 тисяч гривень. Іван кладе свої 20 тисяч і 99 ще потрібно зібрати. Допомагають йому волонтери з Дніпровської громадської організації «Атаман». Координатори проєкту співпрацюють з військовим вже давно і не раз збирали для його підрозділу і гуманітарку, і речі. Тож хочуть допомогти Івану накопичити ще й на зброю. Після бою
підрозділ Івана вийшов увесь живий. Так, вони втратили зброю, так, вони втратили амуніцію, але головне, що вони живі. І зараз ціль, тому що гвинтівка – це його життя, і це життя його підрозділу. Небайдужі вже перерахували понад 6 тисяч гривень. Залишилося приблизно 90. Зараз на ваших екранах реквізити банківських рахунків, а перейти за посиланням ви можете в описі під сюжетом на нашому YouTube-каналі. Марко Ручка, Денис Єлисаванко, новини 11 каналу. На цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube-каналі. Я ж з вами прощаюся до наступних випусків. Побачимось і допомагайте Збройним силам України.